Понад 2300 дітей долучилися до космічного напівмарафону «Нова пошта». Захід відбувався у два дні. Перший – забіг для діток. Перед бігом – весела розминка за участі Інни Поперешнюк, Олександра Педана та міського голови Житомира. Першими стартували бігуни на 100-метрівці. Суперові, дякую їм, продовжуємо далі. Так цікаво, дуже класно, взагалі супер, дуже сподобалося. Перший його забіг, йому ще 11 місяців немає, 10 вересня буде тільки 11 місяців, тільки два тижні, як почав ходити. Було дуже класно. Скажіть, будь ласка, скільки років? Годик і місяць. Класно. Треба привчати до спорту з дитинства. Після 100-метрового забігу бігли трохи старші учасники. Вони долали довшу дистанцію уже в 500 метрів. Дистанція 500 метрів. Спочатку було дуже легко, а потім було дуже важко. Я дуже сильно втомилася. Все болить. Дуже сподобалось все. Все було на вищому класі. Що ти подарували? Такий набовчик і молозок. І стаканчик. Я отрадощі попив, щоб мені так устав бігати. Керівник проекту «Нова пошта» на півмарафон назвала наймолодший та найстарший вік учасників дводенних забігів. Найстарший там 75 лет, который завтра будет бежать, а младший там дети месячные в колясках бегут. Родители бегут в коляске, и он уже еще не осознавая это, получает медаль от новой почты. Это по-новому. И это все эти изменения, которые мы делаем, это благодаря тому, что мы с вами все вместе формируем здесь беговую культуру нашей страны. Отже, ми привезли сьогодні 7 видів спорту: фрізбі, алтімат, петанк, флорбол, корфбол, черлідинг, бадмінтон і регбі 5. А ми привезли кожному учаснику забігу, кожен дитина отримує вау-бокс, мороженое і медаль від компанії «Нова пошта». Щоб дітям подобався спорт, щоб кожна дитинка знайшла спорт для себе. Ну і в цьому нам допомагає ваш мер. Сергій, вам слово, дякую взагалі за підтримку. А я щасливий від того, що сьогодні стільки дітей, стільки дорослих сьогодні на Соборній площі. Дякую таким надійним партнерам, як проект «Джуніор», як «Нова пошта». Це вже не перший раз «Новою поштою», коли організовується такі великі свята спортивне в місті Житомирі. І кожен рік все більше і більше людей приймають в ньому участь. І це класно. Другий день космічного напівмарафону «Нова пошта» відбувся у неділю. Це були забіги для дорослих із різноманіттям дистанцій. 21 кілометр для підготовлених, 10 кілометрів та 5 кілометрів для знайомих із бігом та безкоштовна дистанція «Мій перший кілометр» з фарбами Холі для початківців віком від 12 років. Були і забіги, де учасники напівмарафону брали участь із друзями чи колегами. Естафета для 4 учасників на 21 кілометр, командний забіг на 5 кілометрів, командна п'ятірка та командний кілометр. Усі фінішери отримали пам'ятні медалі, а переможців нагородили цінними та грошовими призами. Загалом космічний напівмарафон «Нова пошта» пробігло 4,5 тисячі учасників.